У Києві завершився відбір бійців АТО, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях для ветеранів із обмеженими можливостями. Invictus Games або ігри нескорених пройдуть у вересні в Торонто. Участь у відборі взяли 114 військовослужбовців. В українську команду потрапили 30 бійців. З деяким із них мої колеги вже познайомились. Ви всі нескорені. Нехай ваша слава шириться світом. Ніколи не припиняйте боротьби. Зустрінемося в Торонто. Це вже треті міжнародні змагання бійців, які не здаються навіть після тяжких травм. Україна своїх захисників відправляє вперше. За таке рішення організаційного комітету боролися майже рік. На сцену виходять найсильніші та найвитриваліші. Вони пройшли АТО, реабілітацію після травм, а тепер ще й національний відбір Invictus Games. Їхні імена лунають зі сцени на Хрещатику, випадкові перехожі зупиняються та вітають своїх героїв. Учасник відбору Віктор і до війни дружив зі спортом, а після регулярні тренування стали для нього життєво необхідними. Після отримання травми спорт став би якби невід'ємною частиною мого життя, бо постійно потрібна реабілітація і заняття спортом, щоб якби підтримувати себе в тонусі, бо постійно знаходишся на колясці, тобто ти не встанеш там, не пробіжишся. Вони метають ядра, вправляються на тренажерах та піднімають штанги, ніби на їхньому шляху взагалі не було війни, боїв та госпіталів. Ветерани кажуть, навіть участь у відборі для них уже своя маленька перемога. Не замикати свої коробочці після війни, а працювати далі, відбудовувати державу і себе, і сім'ю. Це дуже класні змагання, і те, що Україна буде їхати на Канаду, це дуже добре. До фіналу українського відбору вийшли 30 бійців. Тепер до вересня з ними працюватимуть тренери Міноборони. Перед самими змаганнями буде прийнято рішення, якою буде саме склад команди з 15 чоловік. Тобто там за станом здоров'я, за результатами, за іншими критеріями. Це тренера вже будуть вирішувати, хто з цієї команди їде. Українці захищатимуть спортивну честь держави в Канаді в 6 категоріях. Вправлятимуться в легкій атлетиці, веслуванні, велоспорті, пауерліфтингу, плаванні та стрільбі з лука. Стартують змагання у вересні. Ольга Сас, Анастасія Старовойт, телеканал Інтер.